Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 1232 жителів Одеської області, з них 422 – в одеситів. За останню добу 19 наших земляків померло, втім побороти надугу вдалося 1756 громадянам. Всього з початку пандемії вірус знайшли у 232 962 жителів регіону. 5363 пацієнти померли. На лікуванні в міських лікарнях перебувають 398 пацієнтів з COVID-19, з них 312 у важкому стані. У Одесі триває вакцинальна кампанія. Так, за останню добу перше щеплення отримали ще 2208 громадян, а завершили імунізацію 3508. Станом на 9 грудня однією дозою провакциновано 420 539 одеситів, а дві дози препарату отримали 402 730.